Старт. Внимание. Марш. Третій чемпіонат кінологів стартував у Дніпрі. На змагання з'їхалося 28 команд із усіх областей України. Разом із ними 36 чотирилапих поліцейських. У Національній поліції України зараз служить 850 собак. Завдяки ним розкрити тяжкий злочин чи знайти вибухівку в рази простіше. Але практично в кожному другому та третьому злочині приймає участь собака, ну, кінолог з собакою, службовою собакою. На службі вони від віку цуценяти і поки вистачає сил. Потім собак відправляють на заслужений відпочинок. Жодну собаку на вулицю не виганяють, не усипляють спеціально. Вона просто доживає, як можна сказати, пенсія в неї така наступає. Олександр і Конкорд познайомилися 5 років тому. Чоловік узяв цуценя на виховання, коли тому було лише кілька місяців. За час служби Конкорд відзначився значними досягненнями. В Полтавській області в нашій загубилась 4-річна дитина, яка пішла до сусідів, залізла в їхній автомобіль в дворі та заснула. Я дав понюхати річ дитини, тобто футболку. І за зразком запаху, по запаховому сліду, собака привела до цієї машини. Не всім вдається підкорити дистанцію лише за хвилину 50. Завдання виконує Оскар. Не вертався, бо час обмежений, старався обійти. Ну тепер знаю в подальшому, на чим маю працювати. Елвісу команди віддають німецькою. Так, під час роботи пес менше реагує на інші голоси. Здесь. Стой. Так как немецкий язык знают не все, поэтому и команды короче, четче, быстрее выполняются. Півторарічний пес тільки вчиться знаходити людей за запахом. На виклики вже їздили, каже Вадим, але ще нікого шукати не доводилося. Учасники фінішують втомлені та спраглі. Усього на собак та кінологів чекає 3 дні змагань, але незважаючи, хто переможе, уваги тут нікому не бракує. Оля Василець, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.